Сьогодні у Мукачеві відбулася позачергова сесія міської ради 8-го скликання. У залі зібралися 32 депутати та розглянули 13 пунктів порядку денного, серед яких земельні, питання, що стосувалися бюджету та будівництва лікарні. Місцеві обранці проголосували, чим самим надали дозвіл на розроблення плану та проєктування на будівництво об'єкту охорони здоров'я. Власності орієнтовно площею 60 гектарів в селі Баша Мукачівської міської територіальної громади з метою проєктування та будівництва нового лікарні та індустріального парку. Дане рішення було розглянуто на профільній комісії, було підтримано, також прошу підтримати. Також обговорили ряд земельних питань та внесли зміни до програми благоустрою території Мукачівської громади на 2022-2024 роки. Ми додаємо в утримання об'єктів благоустрою такі пункти, як експертно-технічне обстеження шляхопроводів, і додаємо проведення аудиту з експертно-будівельно-технічних досліджень по об'єктам благоустрою. Також передбачаємо кошти на дані роботи по шляхопроводу Бернівський, який знаходиться в жахливому стані, і передбачаємо кошти на проведення аудиту. Спірним питанням в сесійній залі знову стали ціни на навчання у мистецьких школах. Депутати однієї з фракцій внесли пропозицію щодо зниження цін, проте це рішення більшість присутніх не підтримало. Розглядалося питання відміни рішення виконкому про тарифи в художніх мистецьких школах. Більшість депутатів проголосувала за те, щоб дане рішення розглянути, але рішення не було підтримано більшістю депутатів. Відповідно, була запропонована пропозиція створити робочу групу, але ні робочої групи, ні відміни рішення виконкому так і не відбулося. Більшість не проголосувала. Проголосували та прийняли рішення депутати стосовно змін до бюджету на 2022 рік. Беручи до уваги пропозиції головних розпорядників коштів, розподілити вільні залишки коштів по загальному та соціальному фондах бюджету Мукачівської міської територіальної громади, що склався станом на 1 січня 2022 року в сумі 13 мільйонів 121 тисячу гривень. З них за рахунок загального фонду бюджету 10 мільйонів гривень, які спрямувати на реалізацію програми благоустрою території Мукачівської міської територіальної громади на 2022-2024 роки. За рахунок спеціального фонду бюджету розвитку спрямувати 3 мільйони 121 тисячу гривень на видатки капітального характеру. Всі питання, що стосувалися розвитку громади та потребують рішення, депутати розглянуть вже за тиждень на плановому засіданні депутатів міської ради.